Брали його в Умані якраз під час отримання чергової партії особливо небезпечного наркотику. Екстраційний опій постачався з території іншої області та був розфасований ось так – у двокапсульні пластикові упаковки разом з перкурсором, оцтовим ангідридом. Обставини вашого затримання? Сьогодні в місті Умані затримали співробітники поліції. Що вони вас затримали? З пакетом, в якому знаходились наркотичні засоби. Звідки взялись наркотичні засоби? Передав їх. А хто передав? Я нікого особисто не бачу. А як ви з ним зв'язались? Телефон. Що в даних колбочах знаходилося? Вилучали величезну партію, близько тисячі доз для чергової тисячної армії українців. Затриманий зізнається, збував отруту виключно на території міста Умані, робив традиційні закладки. Розложив по різних місцях і відправив на Синайську між місце знаходження. Поліцейські продовжують оперативно-розшукові заходи по встановленню інших місць можливого зберігання наркотику та решти осіб, які причепні до скоєння даного кримінального правопорушення. За наркобізнес ділку тепер загрожує до 10 років тюрми.